На фронті знову гуркочуть великі калібри. Від ранку окупанти обстріляли українські позиції 10 разів. О 4-й ранку поблизу станиці Луганської торохкотіли автоматичні гранатомети та великокаліберні кулемети. В штабі об'єднаних сил кажуть, противник там намагається зірвати заплановане розведення техніки сторін. Також під вогонь втрапили українські захисники 8 населених пунктів. За даними розвідки, останніми днями більше не тільки кількість ворожих обстрілів, а й чисельність самих бойовиків. Суттєво зростає кількість заходів з приведення противником у вищий ступінь бойової готовності окремих з'єднань і частин. Бойовики відкликають з відпусток особовий склад. Вчора надвечір неподалік Авдіївської промзони військовики затримали одного із терористів. Він намагався перетнути лінію фронту, щоб зібрати інформацію про українські позиції. Шпигуна вже передали працівникам СБУ.